Прем'єр-міністр доручив перевірити обґрунтованість цін на газ. У серпні цього року відбулася лібералізація ринку газу, завдяки чому споживачі отримали право вільно обирати постачальників. На цьому наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час підсумкового засідання Кабінету міністрів України 28 грудня. За словами глави уряду, наразі серед постачальників газу чи не найменші ціни на газ для побутових споживачів пропонує державний НАК Нафтогаз. Денис Шмигаль зазначив, що змінити постачальника можна онлайн за кілька хвилин та закликав громадян обирати для себе найкращий варіант, щоб не переплачувати за газ. Прем'єр-міністр також доручив тимчасово виконуючому обов'язки міністра енергетики Юрію Вітренку разом з антимонопольним комітетом перевірити обґрунтованість цін на газ. Як сказав прем'єр-міністр, необхідно провести аудит формування тарифів. Та розглянути можливість зниження тих складових тарифу, які є несправедливими і невиправданими з точки зору ринку. Це стосується і питання тарифу на транспортування газу, і газових коефіцієнтів. У вас є всі важелі, аби врегулювати це питання, наголосив очільник уряду. Крім того, прем'єр-міністр доручив Міністерству енергетики до 25 січня 2021 року подати на розгляд уряду та РНБО оновлений паливно-енергетичний баланс України. Як підкреслив Денис Шмигаль, оновлення балансу має показати усім українцям, що уряд розуміє проблеми галузі та шукає компроміс. Між соціальною складовою та інтересами бізнесу. Ну а тим часом вже сьогодні є новина про те, що мешканці села Засулля перекрили дорогу Київ-Харків, вимагаючи зменшити вартість доставки газу. 28 грудня о 10.50 трасу Київ-Харків у Лубенському районі перекрили мешканці села Засулля, вийшовши на акцію. Протесту. Акція тривала з 1050 до 11.35. Люди рухалися пішохідним переходом, не створюючи перешкод для транспортних засобів. Ще раніше, жителі Лубенського району масово вийшли на мітинги до будівель Лубнигазу, райдержадміністрації міської ради в Лубнах, Перятині та Гребінці. Споживачі отримали рахунки за послуги з розподілу природного газу за січень 2021 року, а там мало того, що вже підвищені вдвічі тарифи за розподіл газу, так ще й вписані зайві суми. Зокрема, споживачам, які опалюють житло газом, додатково нарахували по 299 кубометрів. Враховуючи новий тариф у 2 ,94 гривні 94 копійки за кубометр транспортування, то додатково людям потрібно платити 879 гривень щороку, по суті, ні за що. Саме через це люди вийшли на масові мітинги. Керівництво «Лубнегазу» запевнило, що, мовляв, нові тарифи ухвалила національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електроенергетики та комунальних послуг. А ще в цьому, мовляв, винні народні депутати, які ухвалили закон. У п'ятницю 25 грудня «Лубнегаз» лише після масових мітингів. Визнав, що споживачам нарахували зайві кубометри. За результатом розгляду звернень споживачів в алгоритмі роботи програмного забезпечення, що проводить розрахунок річної замовленої потужності на 2021 рік, виявлено технічний збій, що привів до некоректного нарахування кільком категоріям споживачів. У результаті цим категоріям помилково нараховано по 299 кубів споживання ідеться в повідомленні компанії. Надавач послуг визнав, що відкликає квитанції на оплату послуги з розподілу природного газу, що надійшли споживачам від 20 до 25 грудня 2020 року, і запевнив, що буде проведено. Коригування автоматично, виправлені платіжні доручення будуть відправлені людям 4 6 січня. З боку споживачів не потребується жодних додаткових дій, звернень, звірок тощо. Можливі переплати будуть зараховані в оплату послуг наступного періоду. Ми вдячні уважним абонентам, які виявили помилку на етапі виставлення квитанцій. Це дозволило не нанести нашим споживачам матеріальної шкоди, адже за виставленими квитанціями ще майже ніхто не заплатив. Приносимо глибокі вибачення. Проводиться службове розслідування, відповідальні в службовому недбальстві будуть покарані. Аж до звільнення за те лубний газ ідеться в повідомленні цієї компанії. Ще хочу відмітити те, що на сайті Президента України постійно з'являються нові петиції, в яких люди вимагають або скасувати оплату за доставку газу, або зменшити ціну на газ та прибрати транспортування газу. Якщо в пошуковій системі Google ви наберете петиції газ, то можете побачити, скільки різних петицій нам буде запропоновано в результатах пошуку. Давайте декілька цих петицій зараз розглянемо і подивимось, про що йде мова в цих електронних петиціях. Ось, наприклад, перша петиція. Вимагаємо скасувати оплату за доставку та за транспортування газу. Ми, мешканці України, вимагаємо негайно скасувати оплату за транспортування та доставку газу. У деяких людей автономне опалення і до газу не мають вони жодного відношення. То чому людина повинна платити за те, що немає? Навіть платити за те, чим не користується. Люди в приватних будинках самі собі газ до хати ввели, і ще повинні за це платити. Газові служби самі повинні надавати послуги і благати людей купувати у них ці послуги. Хто поверне кошти людей, які кілометри труб вели до своєї оселі. На наш погляд, уряд умисно обирає людей цими примусовими оплатами, і ви, як влада, повинні реагувати на запити людей. На сьогоднішній день зібрано 18 292 голоси з потрібних 25 тисяч, і залишилось 5 днів до завершення збору підписів. Отже, друзі, на цьому все. Пишіть, будь ласка, в своїх коментарях, хто як ставиться до плати за транспортування газу, в кого які тарифи, в кого, в якому регіоні, скільки ви платите за транспортування, за доставку газу, які у вас тарифи на газ. І, звісно ж, ставте лайки та підписуйтесь на канал.